Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до подій. Миколаївські правоохоронці влаштували рейд в акваторії міста. Під час патрулювання на новому катері вилучили браконьєрські сітки та рибу. Вода в акваторії міста потроху прогрівається. Це створює сприятливі умови для риби. Саме цим і користуються браконьєри. У випаленому очереті вони б'ють щуку, яка заходить на нерест, та закидають у річки сітки, незважаючи на заборони. Під час рейду правоохоронці та працівники управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області вилучили знайдені сітки. А також провели профілактичні бесіди та попередили водіїв маломірних суден про заборону виходити на воду. У нас до 15 квітня навігація для маломірних суден, яким є це судно, заборонена. Заборонена саме до 15-го. Вже відкрита навігація суден транспортних, тих, що у нас ходять. До 15-го числа все це поки що в зв'язку з нерестом заборонено. Маломірне судно до 15 квітня все це поки що в зв'язку з нерестом закрито. На мету поставлено патрулювання акваторії річок міста Миколаєва та області. Одною з задач цього підрозділу входить як і боротьба з незаконним виловом риби, а також боротьба та встановлення осіб, які навмисно підпалюють камиші. За скоєння вказаних правопорушень передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством – адміністративна або кримінальна, у залежності від наслідків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках святкування Всесвітнього дня спорту олімпійський чемпіон, фристайліст Олександр Абраменко зі своїм наставником Максимом Нескромним провели відкритий урок з учнями Миколаївської школи номер 22. Зустріч відбулася у рамках програми «Olympic Club Wellbeing – Обирай спорт». Учні не тільки спілкувалися, а й тренувалися з відомим спортсменом. Спочатку відбулось знайомство, адже виступ Олександра Абраменка бачили багато городян. А от в реальному житті поставити запитання олімпійському чемпіону, взяти у нього автограф, на думку юних спортсменів, набагато цікавіше. Тож діти цікавились підготовкою фристайліста до Олімпіади, наскільки це було важко для чемпіона після травми, а також дізнались, як Олександр Абраменко взагалі потрапив у спорт. У мене в школі завжди була погана поведінка. Мені важко було сидіти на місці. І якраз через це на перерві, коли мій тренер приходив відібрати дітей у секцію, ось він мене і помітив за мою поведінку. Тому що на місці я сидіти не міг. Учителі та учні вирішили не сидіти тривалий час у класах, коли в гостях спортсмен і тренер. Тож перейшли до шкільного спортзалу, де відбулася розминка. Олександр Абраменко показав кілька вправ на розігрів м'язів. Сьогодні дуже було круто. Нам дуже подобалось задавати питання. Сьогодні було дуже круто. Нам дуже сподобалось ставити запитання переможцю Олімпійських ігор. Він нам дав гарну розминку і купу цікавих пізнавальних відповідей. Мені дуже цікаво було послухати його думку про його спорт, як він відмінно займався і його нагороди. У нього дуже такий хороший, сильний спорт. Потім олімпійський чемпіон запропонував провести міні-змагання. Правила продемонстрував разом з тренером. Я його толкаю, і він мене толкає. Наша задача – не збитися. Тобто я його намагаюся. Трохи тренувань і розпочались двобої. Ні. Так, Тіма проіграв. Шаг двобої. Мальчик є. Я розумію, що для хлопців це дуже цікаво. Я розумію, що для дітей це дуже цікаво, тим більше багато діток займаються спортом. І вони раді побачити у себе в школі олімпійського чемпіона. А от тренер Максим Нескромний подивився на цю зустріч з учнями 22-ї школи професійним оком. Відзначив підготовку юних спортсменів. Ми зараз подивились, прийшли дуже багато дітей з медалями. Ми помітили те, що дуже багато дітей в цій школі займаються спортом і люблять спорт. І нагороди в них є. І ми провели, можна сказати, розминку сьогодні тренувальну. І звернув увагу, що, в принципі, є дуже гарні, здатні діти.
На завершення фото на згадку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30, тож обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.